Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Про проект рішення обласної ради про обласний бюджет на 2018 рік інформує Никитюк Ігор Миколайович, директор департаменту фінансів облдержадміністрації. Зауважень, скажімо, до того проекту, який був поданий на цих слуханнях, критично не було. Я хочу сказати, що багато було висловлено питань таких, якщо ви загальните, це кошти, які необхідно буде передбачити, можливо, звільні залишки вже, але якнайшвидше це на забезпечення пожежної безпеки по установах обласної комунальної власності. Досить багато капітальних видатків нам необхідно буде сформувати на нашу обласну комунальну власність, особливо по охороні здоров'я. Є питання по професійно-технічній освіті, ви знаєте, там давно не виділялись кошти, але є залишки освітньої субвенції. Якщо взяти чисто по ПТУ, це 27 мільйонів коштів, а загальному 32 нецільових коштів. Тобто, виходячи із того, які ще зміни відбулися в ході цього часу, коли ми фінансувалися по 1.12, тобто по тимчасовому розпису, я озвучу, на думку Департаменту фінансів і обласної державної адміністрації, потрібно врахувати до доопрацьованого проєкту бюджету на 2018 рік. Перше, ви знаєте, що в нас розглядається питання по Володимир-Волинській спеціалізованій школі-інтернату перших-третіх ступенів. На що в нас була передбачена певна сума, в тому числі, ну тут у нас загальна сума йде, але в зв'язку з тим, що не було прийнято рішення про передачу цього закладу місто Володимир-Волинський і не був прийнятий бюджет, вони були включені в тимчасовий розпис до прийняття відповідного рішення обласної ради. Таким чином, вже було профінансовано фактично було тільки заробітна плата, 1 мільйон 820 тисяч 100. Ці кошти, в тому числі освітня субвенція із них, 1 мільйон 277 100. Тому ці кошти потрібно буде передбачити вже нам в обласному бюджеті на цей місяць, всі інші кошти ми далі у вигляді субвенції передбачаємо для міста Володимира-Волинського. По головному розпоряднику коштів управління охорони здоров'я. Нам передаються субвенція обласного бюджету з Рівненського обласного бюджету в сумі 500 тисяч гривень на відшкодування вартості лікування хворих в обласній психіатричній лікарні номер 2. У нас є області, які передають субвенції на отримання контингенту, який із їхніх областей. Це кожного року у нас передбачається, і коли кошти ці надходять або рішення про їх надходить до нас, відповідно заключається угода і ці кошти передаються на фінансування лікарні номер 2 Семета Велика якраз по частині того контингенту. Крім того, ви знаєте, що нам була передбачена субвенція із міста Луцька 10 мільйонів гривень на нашу інфекційну лікарню на капітальний ремонт. Пропонується теж рахувати ці 10 мільйонів гривень. По департаменту соціального захисту населення, як ви знаєте, по слуханнях була не прийнята програма поки що з питань підтримки сім'ї, протидії торгівлі людьми та забезпечення рівних прав і можливостей жінок та чоловіків на період 2021 року. І відповідні заходи передбачені по цій програмі. Тому пропонується, як по головному розпоряднику коштів 195 тисяч гривень не враховувати, так і по управлінню у справах дітей відповідно тієї самої програми, яка не прийнята, 25 тисяч гривень. Крім того, по управлінні екології та природних ресурсів, після засідання відповідної профільної комісії, надійшла пропозиція про перерозподіл, тобто зняття із головного розпорядника коштів управління екології, де було передбачено 2 мільйони 120 тисяч, 501 тисячі, які в вигляді субвенції передаються на відповідні заходи, які були прийняті відповідною програмою. Ну і відповідно до цього передбачається субвенція з місцевого бюджету, це вже по департаменту фінансів, мається на увазі медична субвенція, то що я назвав по Володимиру-Волинському, вона зменшується на 1 мільйон 277 і 100, і відповідна субвенція інша на 543 тисячі гривень. І передбачаються видатки на Вовчак в сумі 100 тисяч гривень.
Це ті пропозиції, які Департамент фінансів і обласна державна адміністрація пропонує врахувати при прийнятті бюджету на 2018 рік. Ігор Миколаївич, у мене до вас таке запитання. І члени комісії, ви пам'ятаєте, коли ми проводили засідання у минулому році, до нас звернувся і був присутній на засіданні комісії депутат ГУП Юрій Володимирович. І тоді протокольно було дано доручення, що 100 тисяч для того клубу, який там максимально фінансує він, і виділити 100 тисяч у 2017 році, 200 тисяч передбачити в бюджеті на 2018 рік. Тому в мене до вас запитання, чи передбачено на спортивний клуб «Ольонтранс»? Перед самою комісією я бачив деякі пропозиції, які будуть йти від, напевно, депутатів, тому там іде збільшення загальне на 1 400 000. Ну, давайте вже тоді будемо дивитися після тих пропозицій. Прихобовлення у 18 році виплати щомісячної допомоги ветеранам ООН УПА, які проживають на території Волинської області, там з розрахунку по 200 гривень на місяць кожному. Чи розглядали, чи включено в ці пропозиції? Ну, тут не включено, я знаю, що можливість включення цих коштів є, тому що в тих заходах, яких стоїть, це 250 тисяч на енергозбереження по пропозиціях. Ну, їх не потрібно, тому що вони задвоїлися, і ще 264 тисячі ми можемо розглядати по Департаменту фізичної культури і спорту, але давайте вже ми в загальному тоді, коли в загальному почуємо всі пропозиції. Ми залишили в проєкті рішення той самий проєкт, який подавався в облдержадміністрацію, передбачено фінансування повністю на рік. Ви пам'ятаєте, після слухань є відповідне доручення як зі сторони адміністрації, так і профільних комісій, як культурі, так і медичних профільних комісій, як комісіям, так і управлінням, розібратися про доцільність їх функціонування окремо. І, ну, після висновку комісії буде тоді вже прийматися відповідні рішення. Анатолій Петрович, ви озвучували по підтримці волейбольної команди, якраз там 200 тисяч, я думаю, що... 100 було, і зараз. Ні, 100 минулий рік не пройшло. Ми проголосували, але відповідно воно не пройшло, тому що там не було передбачено в програмі. Тобто багато розказувати, я думаю, Миколаївич тут якраз. Яка ваша пропозиція? Пропозиція відповідно замінити 200 тисяч дати на волейбольну команду, про яку... З яких? З кошторису технічного університету, тому що вони кошти не пройдуть. А скільки там було? Там 250, а 200, кажу, дати... 200? Да. А 50? А 50, ну, в принципі, я вам скажу, що в нас є тут ще пропозиції, скажімо так, у нас є НОК, на який потрібно Національний олімпійський комітет, відповідно, скерувати ці кошти. І ще одна пропозиція по Кам'янка-Шинському району, буквально тільки що надійшла. Там є реконструкція ДНЗ село Тоболи, там залишити 100, а 200 тисяч дати на, зараз я вам зачитаю, село Гута-Боровецьке, капітальний ремонт даху з 1-3 ступені. Там якраз ремонтується дах. От буквально це такі переміщення в тих пропозиціях, які є. По перерозподілу. Ну, екологічні ми врахували, по самому перерозподілу. Я би хотів, щоб ми усвідомлювали і нам, формуючи рішення, ми повинні мати точну назву. Капітальний ремонт, поточний ремонт, особливо по обласних управліннях. Ну, ми це знаємо не перший раз. Чи заробітна плата, чи енергоносії, це стосується і по функції обласна рада. Просто отримання інших заходів у сфері соціалізації на організаційне, інформаційно-аналітичне, а код економічний його немає. Воно повинно бути нам дано для того, щоб формувати бюджет. Слідуче, я хотів би звернути увагу у проєкт рішення, де ви пропонуєте внести зміни, все-таки по абзацу 1 пункту 13 рішення. Викласти нову редакцію, що за погодженням з бюджетною комісією. Дивіться, є соціальні видатки, які згідно внесених змін до постанови Кабміну, у мене є номер постанови, якщо необхідно, повинні в двохденний термін бути прийняті відповідні рішення і профінансовані. Збирати комісії, я хочу сказати, з аналізу за 2017 рік жодних зауважень по цих видатках в нас ніколи не було з боку ні комісії, ні обласної ради. Я би хотів, щоб ми тільки соціальні виплати там винесли, якщо є якісь от... Я би просив би, щоб ви підтримали. І ще одне питання, це, якщо можна, пункт 5.
не пункт, а підпункт, напевно, п'ятий. До створення комісії і так далі залишити по субвенції з обласного бюджету на фінансування вулиць і доріг місцевого значення комунальної власності. Це дороги, які були передані на баланс обласної державної адміністрації, і відповідно на їх отримання приходить субвенція в сумі 393 913 50. Ви написали, щоб залишити як нерозподілене. Згідно діючого положення, ну, Іван Іванович, можливо, краще розкаже, дороги формуються облдержадміністрацією, погоджуються Укравтодорі. Відповідний головний розпорядник облдержадміністрації поданий як управління промисловості і інфраструктури. Я до чого веду? Ми повинні розуміти, що ці кошти не зможуть зараз фінансуватися, якщо вони будуть як не розподілені трансферти з державного бюджету, і головним розпорядником буде департамент фінансів. В даний час іде утримання цих доріг. Я не кажу за ремонти. Хто буде фінансувати? Сніг і так далі. Ну, ви розумієте, це може бути колапс. І роботи робляться. Тому я би підтримав, би хотів би, щоб ви підтримали згідно діючого законодавства, залишити за департаментом інфраструктури. Відповідну інформацію, якщо необхідно, Іван Іванович. Звертається голова об'єднання територіальної громади, голова району, так. І хотіли розуміти і мати розуміння, яким чином формується цей перелік доріг. Тому що їхня пропозиція не була почута. І вони звернулися до найвищого органу місцевого самоврядування Волинської обласної ради з приводу того, для того, щоб детальніше розібрати, щоб їх почули, щоб їх запросили і з ними попрацювали по цьому перелігу доріг. А, скажімо так, вони можуть бути почуті тільки в одному випадку, коли ці кошти зараз збережуться. Як не розподілені, потім ми можемо всі зібратися, поговорити, і вони хочуть сказати те, що їм потрібно. Бо те, що при всій повазі вибирає департамент інфраструктури, вони десь залишились недочуті. Це я вам можу на прикладі старої вежі сказати, коли вони кажуть, там 8 доріг, вилишають там одну дорогу, чи взагалі пропонують іншу дорогу. Це інші райони. Тому на їхню пропозицію якраз ми. Але для жителів села, які сьогодні закриваються школи, нема доступності до фарми. Вони хочуть побачити ці дороги, по яких вони можуть їхати і отримувати і послуги медичні, і послуги освітні їхні діти. І нормально відчувати і розуміти, що є зворотній зв'язок, що вони є почутими. Бо що це за децентралізація в такому випадку, коли вони не можуть вплинути своєю позицією на те, які дороги вони вважають першочергово треба зробити. Може, до чиєїсь дачки там дорогу робити, але вони хочуть зробити дороги, які будуть важливі для громади. Що виходить? Часто гуфто нас оперативно збирає. Одного-два депутата не вистачає, а ці питання фактично вони проходять чисто технічно. От, ми їх погоджуємо, бо там нема суттєвих коригувань. Ми повинні розуміти, якщо ми перекидаємо з районного бюджету, власний бюджет, я думаю, що всі люди, які представляють сьогодні бюджетну комісію, мають розуміти ці процеси, на що перекидається ці кошти. Якщо це соціалка, Як для мене, добре, ну як на мене, кажете ні, то ні, але надається субвенція, вона має цільовий характер. Ну як на мене, вони дали, ми включили і все, ми нічого поміняти не можемо. Давайте без іншої субвенції з районів і міст, не питання. Ну я думаю, цільові субвенції я називав, ну давайте без цільові, давайте залишимо одні соціальні, будемо, по оцих будемо сходити. Хоча я просто хочу сказати, що по цільових субвенціях і інших субвенціях рішення прийняти ви не можете ніяк, крім такого, які дають. Абсолютно. Те, що готувалося управлінням освіти і десь було розглянуто в департаменті фінансів, вчора розглядалося в обласній раді, я не готовий сказати, яке рішення було прийнято. Ми пропонували, так як хотіла міська рада, передати у управління оперативне цей заклад. Але яке рішення прийнято, це окреме рішення мало бути. Ігор Михайлович, нас є... Те подано рішення, так. Але вчора була дискусія в обласній раді. Чим вона завершилася? Ну, саме основне, щоб воно влаштовувало Володимир-Волинську міську раду.
Ну, окреме питання готовості, окреме проєкт рішення. Окреме проєкт рішення. В'ячеслав Володимирович, якщо можна четвертий пункт, там де казалось, обласна рада потрібно вказати коди економічної класифікації. Так. Ну, для нас потрібно для рішення. Перше, я не бачу того порядку, який змінений, але я зрозумів, до чого він йде. Тобто в нас виходить так, що от люди мали можливість звертатися безпосередньо на обласну комісію. І навіть депутати звернення відповідні привозили, вони розглядались не як депутатський фонд, а на обласну комісію був певний порядок. В даний час цього не буде. Тому я просто закінчу цю. 6400 – це буде краще для людей, які будуть звертатися до депутатів? Ну, я хочу сказати, що 6400 мало бути для депутатів і 2700 чи 3200 мало бути по тому. А зараз я скажу, яким чином. Людина звертається туди, отримує 500 гривень. За 500 гривень ви пролікуєте, ви спасете цю людину? Ні. Це просто профанація, розмивання грошей. Тому реально треба звертатись до депутатів, депутатські фракції повинні працювати, депутати, і виділяти ті суми коштів, які можуть допомогти людині в складній життєвій ситуації. Давайте перестанемо, як на цьому ставлю, це як ямковий ремонт. Ви його зробили, гроші розмили, він на свої ідеї. Простіше працювати з депутатами, з депутатами і отримувати цю допомогу, ніж через цю комісію. Відповідні документи треба збирати. Процедура затягується на багато коштів. Ми депутатські кошти збільшили і будемо використовувати. Я кажу про ті кошти, яких ви не бачили. Це, наприклад, депутатам, не знаю, Іванов на сесії обласної ради каже, погоріли, звернувся до мене, давайте виділимо кошти. Хоча ми внесли в порядок, і ми так само могли погорільцям допомагати кошти. Він йде на комісію за захисту і получає там 500 гривень. За 500 гривень нічого, покрасить хату, яка згоріла. Вже не можу. Ні, раз, Андрій Антонович, ви просто розумієте. Я приводжу тільки вийшов, наприклад, я скерував за минулий рік, я скерував 8 звернень ще раз відповідно здорового Горківського. 8 звернень. Так от, скажімо так, прокурора людина отримала, наша можна, 30 гривень. І по дорогах, ну, проголосуйте так чи не інакше. Перший закон, він передав гроші, якими розпоряджалася обласна державна адміністрація, виключно розпорядженням голови, він ці гроші передав у місцеве самоврядування. Це є 5% з акцизу від проданих паливомастильних матеріалів і тютюну. Це децентралізаційний процес, і на сьогоднішній день це великі ресурси, більше 250 мільйонів, якими розпоряджаються міські громади. Ось це ті гроші, якими розпоряджаються міські громади і мають робити свої дороги до дитячих садочків, всюди, де вони хочуть, і вони це робляться, і ми вже в це не вмішаємося. Слідуючі закони, які теж були прийняті в цьому році, але вступили в дію в цьому році, це закон про передачу автомобільних доріг місцевого значення у управління обласними державними адміністраціями. Хотів би, щоб це все зрозуміли всі депутати, що це відбулося. Це кошти державного бюджету по програмі «Укравтодору». Розпорядниками цих коштів є «Укравтодор». Він ці кошти передає у своїй структурі на дорогі МНР, міжнародні, національні, регіональні і територіальні, передає їх в управління служби автомобільних доріг області. Кошти, які йдуть на дороги на О і на С, обласні і С, сільські, грубо кажучи, він ці кошти передає в облдержадміністрацію, в управління. Це є субвенція, за яку ми повинні, ну не ми, а депутати, є обов'язок цю субвенцію проголосувати і передати туди, куди каже закон України і постанова 1085, здається. Так точно, 1085. Це є для Волинської області більше 390 мільйонів гривень. Ці кошти розраховуються галузевими дорожніми нормами. Якщо говорити дуже просто,
то вони діляться на два типи цих коштів. Це є поточні та капітальні видатки, де дійсно є об'єкти. Так? Це є приблизно 280 мільйонів гривень. І є кошти на утримання доріг. Це в нас, згідно розрахунку галузевого, 91 мільйон гривень. Я хотів би, щоб почули депутати, обов'язково В'ячеслав Рубльов, послухайте, що я говорю. Цей 91 мільйон, згідно галузевого розрахунку дорожнього, розподілений на виключно всі місцеві дороги в області, на всі місцеві, згідно формул. І ми зобов'язані в правильний період виконати роботи по всім цим видаткам. Цей 91 мільйон, в свою чергу, ділиться на зимове утримання і на аварійні ремонти, поточні дрібні видатки, їх називають нас галузеві. Тобто ми повинні проводити, зобов'язані, згідно законодавства, січень, лютий, березень, а також далі грудень, проводити роботи і оплачувати ці роботи. Саме головне – проводити ці роботи і відповідати згідно законодавства за них. Ми зобов'язані. На сьогоднішній день, що робити з січним місяцем? Ви зрозуміли. Половинка, 43 мільйони з 91 на зимове утримання йде. Чистити дороги, не чистити? Питання залишається відкритим. Слідуюче питання – це 50 мільйонів на поточний дрібний ремонт, грейдування доріг, аварійний ямковий ремонт, очистка узбіч від тварин збитих, встановлення дорожніх знаків, різні роботи. Це є роботи, які прив'язані до всіх доріг. І ми користуємося всіма зверненнями всіх сільських рад і обласних депутатів, і депутатів Верховної Ради по співфінансуванню, в тому числі, на всі ці дороги. І в нас всі ці звернення є, і всі ці звернення будуть розглянуті, вони вже розглянуті, і ми всіх повідомляємо, що вони, ці гроші, будуть враховані з цих 50 мільйонів. 250 мільйонів, ми, отримавши інформацію, ми підготували цей перелік, і цей перелік затверджує «Укравтодор» і Комітет Верховної Ради, бюджет, транспортний і бюджетний. Ви розумієте, ці кошти треба проголосувати. Це є обов'язок проголосувати ці кошти і віддати згідно того, як сказав Ігор Миколайович. Так, це є обов'язок наш. Саме так, щоб дороги були безпечними зимою і літом. Тому що ми повинні ямки завершити, ремонт. До квітня місяця повинні завершити всі ямки, а ми навіть тендера не оголосили. А утримання доріг ми вже місяць не проводимо снігове прибирання доріг місцевого значення. Дивіться, в структурному відношенні ви кажете, що йде розподіл на декілька потоків. Тобто оцінюються дороги обласного районного значення, а скільки залишається в цьому сумарному відношенні на дороги комунальної власності сільських і об'єднаних громад? Дозвольте пояснити. На дороги комунальної власності кошти всі давним-давно введені в місцеві бюджети. Згідно пропозицій державних адміністрацій та Укравтодору, в закон було внесено зміни, щоб була можливість 20% передати на комунальні дороги з дорожнього фонду. Була можливість. Чому? Будуючи дороги, деякі дороги проходять вже через села і міста, де в зв'язку з колишніми рішеннями були прийняті на баланс місцевих адміністрацій. Це міжнародні дороги, які проходять через Луцьк, через Боратин, проходять. Це дороги, які проходять через більшість сіл, щоб ми могли закінчити. Тому є можливість, право наше, ще давати на комунальні дороги. Є така можливість. Використовуючи цю можливість... В цьому сумарному показнику 394. Там десь здається 39. Шановний Борисе, я дам відповідь на ваше питання. От Степанцовим підписана бумага за 394 мільйони. Із них 30 мільйонів 200 тисяч на будівництво, реконструкцію та ремонт вулиці, доріг, комунальні власності. Так, є. Дивіться, то я питаю, хто буде розподіляти ці кошти? Ви кажете, що державні адміністрації, то навіщо ми тоді включаємо цю суму в обласний?
і за неї голосуємо. Якщо ми принципово не втручаємося в перелік доріг. А як... Подивіться, ви нам надіслали листа, що згідно постанови Кабінету міністрів депутатам заборонено втручатися в цей розподіл. Абсолютно погоджується і немає як заперечити в тому, що головним розпорядником площі є обласна державна адміністрація, так як ці дороги передані в їхній баланс. Крапка, тут не обговорюється, ніхто не ставить це під сумнів, і так воно і буде. Але постанови Кабінету міністрів сказано, що на дорогу комунальні, тобто в межах населених пунктів, може бути до 20% передбачено з цієї суми, з 393. Як я порахував, це є 30 мільйонів і все на 6,5%. Я цілком погоджуюсь з тим, що є в нашій територіальній громаді об'єднані села, селища, міста, в яких є заправки, які мають цей акциз. Але я хочу наголосити на тому, що у нас є багато таких, яких нема заправки. І більшість таких, і Маневичі, і Кам'янка Шерщина. Не говорю вже про Старовижу, що там три заправки, чи скільки умовно. Да? Тому в мене є пропозиція, щоб дослухатися до тих людей. Давайте, якщо наші центральні органи влади подають посил, що вони дбають за, цих, за всіх нас. І це дуже добре, що такий фонд запрацював і десь Іван Іванович долучений до цього процесу. Ну, але давайте ми, якщо там є, ну, якщо у нас є така колізія, да, 30 мільйонів, наскільки я гляну на бюджетних слуханнях, вони передбачаються на міста обласної, обласного значення. Це Ковель, Людмуцьк, Нововолинський. І ці кошти, ну, ці міста, я думаю, самі спроможні. Але про такі маленькі сільські ради, де от Рибухина школа будується, буде там чи не буде можливість у школі, біля школи нової дороги зробити. Тому, щоб якийсь, ну, я пропоную дослухатися до тих керівників. Якщо у нас постанова дозволяє, ну, якийсь компромісне рішення, дозволяє 20%, так? А 20% і 393 – це 70 мільйонів. Я думаю, що обласна рада теж десь долучилася з якимось співфінансуванням. І дослухатися саме до тих, поговорити їх, почути, як на бюджетних слуханнях. Щоб ми збільшили, наприклад, до 20 і дали, що їм обласних центрів, бо там теж треба робити. Я погоджуюся з дорогою, об'їзною, в Луцьку треба робити. І треба дофінансовувати, бо там частинка належить місту. От. І те, що Іван Іванович каже, він повністю правий. Але ну, я вважаю, що, знаєте, кажуть американці, що той долар, дорога – це долар, який котиться найвіддаленіші населені пункти, розумієте? То давайте ми якось дослухаємося, нехай вони теж побачать, що держава за них дбає. Ці люди в глухих наших цих поліських селах, де гумовця ходять по хліб. Ну, давайте якісь шукати і десь дослухатися, бо до мене реально звертається і навіть близлежащих до Луцького, Дружищенського району депутату постійно. Михайло Юрійович, так, і Іван Іванович. Тим більше, я перепрошую, і маємо що, Іван Іванович, 91 мільйон, ви кажете 41 мільйон на зиму. Ну вже ж там ще остався ще 43 мільйони. Може звідти десь достати трошечки. Тим більше, що і зима вже закінчується. Ну, на жаль, ми не можемо звідти достати, бо є розрахунки галузеві. Вони рахуються по формулу, і в нас на зиму получився 91 мільйон, згідно розрахунка з копійками. І ми тупо від загальної суми, да? Ми від загальної суми видатків віднімаємо 91 мільйон, він вже є недоторканий, все, ми його відняли. А на все інше, це вже інше питання. Ми можемо дофінансувати, що ми вже підтримуємо. Є сніг, нема снігу, значить, якщо закладено, значить, будемо посипати військовим солью, немає. Да. Так я скажу, ну ти говориш, ну ніколи не приїхали, не буде багато, якщо вже будете казати. Є планова економіка, ми маємо запланувати гроші на зиму. Вона може бути, а може не бути, ми гроші запланували. Нема снігу, не прибрали, не заплатили. Кошти лишилися в нас. Пів місяця не було снігу, температурний режим зовсім інший був. Куди ви це все посипали і куди ви його закатали? Що посипали? Ви кажете, у нас розрахунки 91 мільйон зимових. Був ви сьогодні Тимошов, ви, Іван Іванович, був ви сьогодні доволю. Вирігло, єдине питання, в принципі, зовсім, до моменту прийняття постанови Кабміну, все нормально. Вирігло питання, яким чином ви формували цей перелік? Якщо ви пам'ятаєте, просто нагадаю, тому ви є протокол бюджетного слуху. Було сказано, конкретно кажу,
Ми дали інформацію на НСЗ, як він сказав, і відповідно з ДСІ отримали здорову інформацію, на основі чого далі виключили наші формули і вичислили цю частину. Тоді було сказано, що в принципі десь було порядку, я домагався, говорю так, скажіть, скільки вам пропозицій було з ДСІ. Було сказано, приблизно 200 пропозицій, 200 гривень. На основі цих 200 пропозицій, знову ж таки, по назвах по формі, ми зробили цей список 40 об'єктів, умовно 40 об'єктів, які зараз десь гуляють там по Кабміну, по Верховній Раді і так далі. Мене питання єдине. Це лукавство було відносно того, що ви казали, що там якісь низи були задіяні в складанні цього списку. Це неправда. Я приведу один приклад, те, що мені ближче. Наприклад, мій виборчий округ, мій Кіросівський район. Кіросівський район подає вам 16 років. Я просто кажу, це вибачте. Вірніше так. Мені ближче Сумовська ОТГ. Голова Сумовської ОТГ знає про ці так звані, формування так званих цих списків, чисто випадково. Але він, скажімо, знає про цей список і подає відповідні відповідні перегляди і всі зберігали адміністрації. Із 13 об'єктів. Із 13 об'єктів, не знаю, у якій формулі рахує Ківерцівська адміністрація, попадає два до вас. Із тих двох 0 і 0,1 попадає у цих 40. Зрозуміло. Я вам скажу так, більше двох об'єктів в районі цілісних в цьому році департамент не зробить. Можете 20 подати по 5 мільйонів, по 6, ми не зробимо більше двох об'єктів, це раз. Друге питання, всі ці запити від всіх депутатів, в тому числі в нас лежать теж, вони в нас є. І я ще раз сказав, що у нас є 91 мільйон на сніг та на аварійний ремонт, які не прив'язані до жодного об'єкту, вони не прив'язуються, вони виключно прив'язані до кілометража. І за ці кошти, послухайте, будь ласка, за ці кошти, дозвольте розказати, за ці кошти ми у співфінансуванні з усіма місцевими громадами будемо робити ці дрібні поточні ремонти за всі об'єкти. І ми в цьому дуже зацікавлені, і ми всім цим говоримо, і наші листи відповіді всім на запити так і говорять. Іван Іванович, ви на капітальні поточні середні ремонт приблизно розкинулись в цю зміну з 15-16 гривень на кожен район. Чому тоді? Чому тоді Шацький район 0, а, наприклад, Жубовинський 4,5? А чому, наприклад, Луцький район, який має перевизнання, який має бюджет, 20-60 гривень? Чому? Шановні колеги, Шацький район, в Шацькому районі проходить дорога Шацьк-Старовойтово. Знаєте, да? Ми цю дорогу зусиллями, тому що це дорога місцева, але ми її включили в перелік митних платежів. І на Шацьких район з митних платежів піде на дорогу всю від самого перехрестя Шацька через село Світязь, аж до Адамчуків, з Адамчуків аж до Рівненської сіли Грабове і аж до Ягодина буде подаватись дорога. Тому... Іванович, там крім цієї дороги, зараз не потребує поточного ремонту, зараз не потребує комунальних доріг. Я ще раз повторюю, ми робимо стратегічну дорогу через весь район. Нащо? Вони отримали більше, ніж будь-який район. Ви бачите, наскільки сьогодні ми в обговоренні даного питання, бачимо, наскільки питання не допрацьовано. І тому є ця пропозиція зараз. Ким не допрацьовано? Тільки це в Україні можуть в сніг і в дощ власти дороги. І тому пропозиція така, яка була, що сьогодні є в бюджеті добра. Шановні колеги, насправді проблема доріг в Україні це найбільша наша проблема. Доріг по селам взагалі немає. Оскільки ми тут не створили, який об'єкт включати, яке село, від того абсолютно нічого не зміниться. І оці 393 мільйони, які заплановані, це фактично капля в морі. Можна багато говорити, можна багато щось доказувати, але насправді ситуація катастрофічна. Як в Коміташирському районі, як в Ківерцівському, як в Маневицькому, по селах доріг взагалі немає. Але мене питання сьогодні інше. Іван Іванович, я би хотіла вас запитати, є в нас дорога міжнародного значення Луц-Дос? Ви знаєте, ну, були моменти, коли вона була в поганому стані, але сьогодні вона в катастрофічному стані. Я дивлюся, що ви плануєте капітальний ремонт цієї дороги проводити в 2019 році.
ще цілий рік попереду 2018. Скажіть, будь ласка, скільки коштів заплановано в 2018 році використати на утримання цієї дороги, на ремонти поточні? Дайте мені, будь ласка, цифру. Коротенько, ви знаєте, ми робимо план наш. Луцьк, Львів, Луцьк, Володимир. І зараз, і в цьому році ми починаємо робити цю дорогу Луцьк, Ковель і куди? Наверх туди, так? А також Маневичі і наверх. Значить, ці дороги від Ковеля і наверх, а також Луцьк, Маневичі і туди далі на Любешів будуть робитися за рахунок поточного ремонту. Якщо ви вже бачили, ми навіть в минулому році вспіли з Луцька до Маневич доробити, ну, служба доріг, да? Вспіла вже зробити поточний ремонт. І оскільки в нас вже коштів на Луцьк-Львів і на Луцьк-Володимир на утримання вже не йде таких великих, то ті кошти з утримання ми, ну це там по 5 мільйонів, наприклад, так? Ну, грубо кажучи, ми їх переправляємо саме на ті міжнародні дороги, які вже ще нами по цій програмі з митних коштів не відремонтовані. За ці кошти ми і плануємо робити. Так само ще немає в службі автомобільних доріг, так само того документа, якого ще досі немає в нас, але я думаю, через тиждень він вже буде. Переходимо до... Буде. Я вам хочу ще раз сказати, послухайте мене, це утримання, там цифра загальна, так як я говорив, там буде, як у нас, 91 мільйон на утримання, так само в службі автомобільних доріг буде 120 мільйонів на утримання. Це вони не прив'язані. Розуміло. Саме так. Розуміло. Вчора депутати, колеги, ми збиралися з головою обласної ради. Відповідно, з цього приводу ми зараз на сесію винесемо питання створення комісії. Запросимо голів об'єднаних територіальних громад, селищних голів, міських голів, для того, щоб детальніше, і відповідно адміністрація, для того, щоб детальніше розібратися і включити ті дороги, які дійсно нагальні. От Людмила Федорівна говорить, ви кажете, ми там щось включили і так. Ну хорошо, от завтра до неї прийдуть виборці, що вона скаже? Так нічого вона не скаже, тому що вона не розуміє, чи ця дорога буде включена, скільки буде зроблено і так далі. І це не розуміє 90% всіх органів місцевого самоврядування в Волинській області. Тому, Андрій Антонович, щоб припинити дискусію, прошу поставити на голосування, а на сесію ми проєкт рішення внесемо, і тоді буде детально знати, що, куди і далі. Згідно розрахунку на 3 місяці для утримання доріг в зимовий період, в нас 45, здається, орієнтовно мільйонів гривень. Да. Да. Це на зимове утримання. А на плюс 50 на аварійні ремонти, встановлення знаків, які відбуваються теж цілу зиму. Але запитання, він тоді говорив, що вони вже в Укравтодорі на погоді. Укравтодор вже погоджений перелік, чи він ще не погоджений? Воно на погодженні в Укравтодорі, але кожен структурний підрозділ, який є учасником саме цієї державної програми, а це є служба автомобільних доріг, а також департамент інфраструктури, вони будуть ще ці переліки всі захищати. Тому що буде графік захисту, ну, тобто це все відбувається є в порядку речей це все відбувається, але ми є відповідальними за виконання державної програми. І я наголошую, саме на утримання ті кошти, що йдуть на утримання доріг. Ми зобов'язані законом проводити ці роботи, колеги. Хто буде відповідати за будь-які випадки, що відбуваються на дорогах? Скільки? Згідно розрахунку на 2018 рік в нас на утримання шляхової мережі, це 4400 кілометрів, закладено 91 мільйон гривень, з яких 45 мільйонів – це зимове утримання. Читаю. Зимове утримання доріг 2018 рік 4 632 900. Що ви за документ читаєте? Ваш документ, формула 2. 92 мільйони. Тоді Анатолій Петрович, ваша пропозиція приймається, вона вчора обговорювалась. І Бероцький дуже мудро знайшов із рішення Тернопільської обласної ради, що вони попередньо роблять слухання, узгоджують перелік всіх доріг, починаючи від вулиць і комунальних
закінчуючи районного і міського значення. І тоді ми ще пропонуємо для адміністрації. От, а адміністрація посилає на дії, і все буде дуже правильно. Ми вже це питання обговорили, так воно повинно бути і так воно буде. Так пропонують депутати. Анатолій Олександрович, ми своїм рішенням зараз на сесію внесемо і це все скажемо. Вчора Андрій Антонович все чув, всі чули. Я думаю, що сесія прийме внутрішнє рішення і далі ви будете приходити, розказувати, прийти голови ОТГ і будуть почуті кожна громада і далі буде вирішувати питання. По вашому розподілу тих 393 393 913 тисяч, так розподілені так, на будівництво ресурсу капітальний ремонт 43 800, так? 43 800. Так, 227 255,1 іде на поточний середній ремонт. 92 658,4 іде на дрібний ремонт, експлуатаційний утримання. За оці гроші. І 30 мільйонів іде на комунальне будівництво реконструкції, капітальний ремонт вулиці до комунальної влади. От самі оці 93. Ярослав Володимирович, можливо, давайте ми подумаємо. Можливо, і 5 мільйонів мало. Іван Іванович пропонує, щоб залишити їм для експлуатаційного утримання оцих 92 мільйони, щоб вони могли там проводити процедуру. Це пропозиція. В січні місяці пішов 1 мільйон на експлуатаційне утримання. Як ви думаєте, якщо ми лишимо на другий березень 92 мільйони, це вже поміняє ситуацію? Я вам кажу, 5 мільйонів є достатньо для того, щоб утримувати ці об'єкти. І вся комісія тільки що погодилася з тим, що 5 мільйонів на 2 місяці достатньо. Якщо далі приїдуть голови об'єднаних територіальних громад, міст і так далі, ви про що з ним будете говорити? Ви вже... Про ці 280, там де є об'єкти, а тут нема об'єктів. Це наш обов'язок проводити роботи всюди. Ваш обов'язок робити роботи, але не хочете їх почути, де вони хочуть, щоб робилися ці роботи. Чи ви будете робити ці роботи без того, щоб почути тих людей, які сьогодні кожен день є в селі? Я їх і чую, і бачу, і декого знаю. Що, я вам скажу, що я з ними спілкуюся досить багато, і ніхто не чує. Я не можу провести зараз. Утримання дороги. І прийде ж весна, вони ж будуть латати оці дірочки, які обварилися вибоїми. То справа в тім, що дивіться, давайте, якщо треба 90, дамо 90. Але зробимо таку умову, що квартально будемо слухати службу автомобільних доріг про процент використання цих коштів. Оце вже правильно. Тоді це питання ставлю окремо на голосування для цього, щоб утримувати на департамент інфраструктури 5 мільйонів і решту залишити на департаменті фінансів до початку березня місяця, до слідуючої сесії, до цього часу узгодити з депутатами з ОТГ, з районними радами і вийти з спільною пропозицією по ремонту капітальному будівництву, капітальному ремонту. Ставлю на голосування. Хто за пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Хто проти, утримався. Приймається. До цього питання, знову ж сесія може і змінити наше рішення. Ми з вами цей порядок інформували і обговорювали під час бюджетних слухань, напередодні бюджетних слухань і після бюджетних слухань. Депутатський корпус, я просив би активніше брати участь бюджетних слуханнях, які проходили протягом 3 днів, запрошували всіх депутатів, незалежно від політичних та інших вподобань, і гендерної політики в тому числі, і релігійних прикладів. Всі, хто хотів брати участь, всі приймали участь, наслідком цих бюджетних слухань став все. Це пропозиції депутатів. Це пропозиції депутатів. Чому є? Я просто дозволити. Ви знаєте, ці пропозиції, ці проєкт об'єктів, у мене складається враження черговий раз, що у нас є в області білі райони, образно кажучи, білі, яким все іще трохи, а є чорні райони, до яких я тепер відношу спокійно Маневицький район. Подивіться, будь ласка, по цифрах. Я тільки зверху подивилася і проаналізувала. Якщо на деякі райони йдуть до 3 мільйонів грошей, то на Маневицький район найменше 300 тисяч. Скажіть, будь ласка, чим же так провинився найбільший район в області?
хто Кованевицькому давав пропозиції? А хто їх питав ті пропозиції? Бюджетні слухання. Хто? Де голова райдержа з адміністрації, де голова районної ради, де вони всі були? Бурштин там стороже і копають його. То хай йдуть і займаються цим питанням. Право в тому, що якщо ви... Зупиняють робот ресурсу, яке могло б доповнювати бюджет. В той же час вони туалети не можуть построїти в школі. Ганьба! Їх треба звільняти з роботи тільки за ці речі. В'ячеслав Володимирович, щодо будівництва туалетів є питання, і ви тут праві. Я скажу вам більше. Ще є питання по тому, як використовуються кошти обласного бюджету. Так, але я особисто чекаю, коли буде чергова сесія, щоб озвучити це депутатським запитом до правоохоронних органів, щоб вони дійсно перевірили, як використовуються наші гроші. Мене інше питання. В'ячеслав Володимирович, мені просто, ви знаєте, все-таки я є депутат від Маневицького району, і мені образливо, я скажу відверто і чесно, що формували перелік навіть ніхто, я до вас особисто телефонувала, ви навіть трубки не підняли. Були бюджетні слухання, були пропозиції депутатів, письмово писали на голову обласної ради, на депутатів обласної ради, де обласна рада потім їх опрацьовувала. Так я розумію, Руслан Володимирович. Обласна рада брала інформацію, не так, як дороги робили, що іде інформація, що не питали, а тут питали, хто подав, і по мірі можливості їх включати. Але запрошували всіх. І рекомендувати депутатам обласної ради підтримати проєкт рішення обласної ради про обласний бюджет на 2018 рік з урахування змін та доповнень, які включені в нас є і сьогодні були озвучені і підтримані на постійній комісії з питань бюджету, фінансів і цінової політики. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, приймається.